Нова Конституція України гарантує всім нам право на доступ до різноманітної інформації, в тому числі і архівної. Але виявляється, що на практиці здійснити це право не так вже й легко, бо сучасний архів позбавлений інформаційних технологій. Яким же чином мережа українських архівів відповідає інформаційним запитам нашого суспільства? Що змінили 5 років пострадянського існування української архівної системи? На це запитання намагалась відповісти перша всеукраїнська конференція архівознавців, що відбулась торік у столиці. Очевидь, ахілесовою п'ятою українського архіву є низька технологічність. Через це омріяне поколіннями дисидентів право на повну та достовірну інформацію залишається лише красивою декларацією нової конституції. Адже архів – це біографія суспільства. І те, якою мірою він вдовільняє інформаційні запити країни, обумовлює перебіг всієї новітньої історії України. Перебільшення? Зовсім ні. Нещодавно декілька українських архівістів відбули творчу практику у архівних установах Західної Європи, зокрема у Франції. Вони тепер підтверджують виямкову вагу архіву у житті цивілізованого суспільства. Наші архіви в першу чергу зберігають та облікують документи. А французькі архіви надають більше уваги використанню та популяризації документів. І ось я думаю, що в нас наші такі три головні завдання в плані комп'ютеризації – це перше – установка облікової програми, потім занесення архівної документації, архівних інформації, архівних документів до бази даних. І третій етап – це комп'ютеризація взагалі архіву як інституції, тобто комп'ютеризація роботи читальних залів і комп'ютеризація роботи архівосховищ. На перший погляд, за сучасної економічної кризи, це все повітряні фортеці. Але комп'ютер виправдовує себе якраз економією коштів через оптимізацію витрат на програмне забезпечення. Це все можна поєднати в розробці однієї комп'ютерної програми, так як зроблено у Франції. Мабуть, ми відвикли від думки, що поліпшення доступу до документів є прямим обов'язком архівних працівників. Інакше б в архіві нас зустрічав насамперед комп'ютер. Як же самі фахівці розуміють теперішню ситуацію? Для визначення основних напрямків удосконалення роботи архівів було проведено експрес-опитування. У ньому взяли участь 14 провідних фахівців цієї галузі. Давайте ознайомимось з їх результатами. На слабкості матеріально-технічної бази наголосили 12 експертів. Що ж, як кажуть, ні, де правда, діти. 10 вважають за необхідне нагально комп'ютеризувати всі підрозділи архівної служби. На удосконалення ж технології зберігання документів указали 5 експертів-архіваріусів. Але якщо бути до кінця відвертим собою, то побачимо, що всі ці проблеми обертаються навколо одного питання – питання повнокровного використання комп'ютера в архіві. А це, як сказав директор Архівного науково-дослідного інституту Володимир Ляхоцький, насамперед розробка єдиної технічної політики комп'ютеризації. Управлінська система, вона еволюціонує і при наданні максимального права до самоврядування регіональним архівам, за ними залишаються організаційно-координаційна, контрольно-консультативна і контрольно-наглядова функції, які забезпечують організацію виконання державного законодавства з архівної справи та контроль за його дотриманням. А поки що, гортаючи безцінні козацькі Євангелія та середньовічні книги українських вірмен, ми сподіваємось на втілення комп'ютерних мрій у дійсність через реалізацію нової комплексної програми. І хай вона називається навіть гучним словом «Ренесанс». Колись його народила краса вільного людського духу. А тепер нам слід довіритись красі інтелекту та його вірній сестрі – інформатиці.